Ви постійна консультація з Радою національної безпеки і оборони, скільки вона готує всі матеріали, вирішили розвести трошки питання колишніх чиновників Януковича, які були перемішані в списку з російськими олігархами, і сформувати постанову єдину про санкції, оскільки Україна має право застосовувати санкції і проти своїх громадян, які підтримують терористичну діяльність, зробити це окремим списком, тобто список Януковича. А в цьому списку представлені більшою мірою російські олігархи. Зокрема, з найбільш таких яскравих хочу тут згадати Алікперова, це Лукойл, це Бабакова, який володіє значною часткою українських обленерго. Це Малафеєва, який був головним спонсором Гіркіна під час операції «Руська весна» і під час захоплення Слов'янська і так далі. І також, на нашу думку, сюди варто додати таких людей, як Рутенберг, як Цицулаєв. Цицулаєв, наприклад, це є представник Рамзана Кадирова в Україні. Зараз він знаходиться в Російській Федерації, але його офіс процвітає, живе в Києві. Економічні зв'язки фірми працюють абсолютно в Києві і так далі. Окрім цього, під санкції, підписані президентом, попали ряд юридичних осіб. Наприклад, попав кримський титан, і логічно би було, щоб власник кримського титану, а саме пан Фірташ, отримав також персональні санкції. Оскільки, якщо є юридична особа, то кінцевий бенефіціар повинен також проти нього бути застосовано санкції. Кримський титан працює на анексованій території. Відповідно, і здійснюється в намифі фінансування тероризму таким і анексії Криму таким чином. Окрім цього, є пан Григоришин, оскільки існує Луганське енергетичне об'єднання, яке має дві реєстрації, це вже пряме порушення закону і підпадання під статтю фінансування тероризму, оскільки Луганське енергетичне об'єднання платить податки в так звану Луганську Народну Республіку, бере участь у всіх нарадах уряду Луганської Народної Республіки, дирекція цього об'єднання, це публічно на сайтах ЛНР. Відповідно, також необхідно вживати санкції і щодо цього Григоришина. Відповідно до закону про санкції, який ми з вами прийняли, Верховна Рада має можливість звернутися до президента і РНБО, розглянути ці прізвища на своєму засіданні і винести відповідне рішення. І оскільки непублічні або напівпублічні кроки вже всі пройдені, то ми вважаємо, що необхідно це питання поставити в сесійну залу і цих ключових російських олігархів ввести проти них санкції. Тому що це є повний абсурд. Будучи в Сполучених Штатах Америки, наприклад, практично всі ці прізвища вже є під санкціями США, починаючи від Фірташа, до речі, і закінчуючи іншими фігурантами, такі як Ротенберги, такі як Бабаков і інші, вони вже проти них введені санкції наших стратегічних партнерів. Україна проти них санкції не вела. Відповідно, коли ми просимо продовжити санкції кожен раз, в Мінфіні і Мін'юсті США сказали нам прямо, товариство, дивіться, от ми ввели санкції, проблема за вами.